Літнє дозвілля з користю. Понад 70 гуртків працюють у місті упродовж канікул. Для школярів, які залишилися у місті, організовують екскурсії музеями, проводять майстер-класи. У дизайн-студію «Дивосвіт», що на Науковій, щодня приходять кілька десятків дітей. Тут вони ліплять, малюють, творять фігурки з бісеру. Хтось має кошти, може відправити там на море, хтось має бабусю, дідуся на селі, а хто не має. Звертайтеся до міської ради. Є дуже багато інформації на нашому сайті, є громадські організації, та ж «Самопоміч», яка пропонує багато різних пропозицій власне, для дітей, чим вони можуть зайнятися літом. Фінансування закладів дуже мізерне. Вистачає лише на зарплату персоналу та матеріали для творчості. Тому міський голова вирішив об'їхати усі міські удюмки, дізнатися про їхні потреби, аби у бюджеті наступного року закласти на них більше коштів. Адже Львів наразі єдине місто в Україні, де працюють клуби дитячого дозвілля.